аби докладніше дізнатися про ситуацію, долучимо до нашого ефіру Анастасію Медведєву, речницю Донецької обласної прокуратури. Пані Анастасія, вітаю в ефірі. Добрий день. Отже, хотіла поцікавитись, яка ситуація в місті станом на зараз, чи є якісь оновлення? Як я вже чула у вас в ефірі, дійсно вчора російські військові обстріляли місто Селідове. Наразі так і залишається в нас 8 поранених та 2 загиблих. Тобто 7 осіб та 1 загиблий в міській лікарні та 1 загиблий на підприємстві. Загиблим на підприємстві є 64-річний чоловік. Пані Анастасія, ми знаємо, що, в принципі, це далеко не перший такий воєнний злочин, який скоїла Російська Федерація. А скільки всього зафіксовано злочинів від початку повномасштабного вторгнення і яка їх подальша доля? З початком повномасштабного вторгнення правоохоронними органами зафіксовано понад 29 тисяч кримінальних правопорушень. До них відносяться загибель понад 2700 осіб, поранення понад 4000 цивільних, а також руйнування понад 33 тисяч об'єктів цивільної інфраструктури. Чи могли б на якомусь прикладі, можливо, зокрема на прикладі цієї лікарні, розповісти, як відбувається документування і фіксація таких злочинів? Для належного документування та фіксації злочинів, вчинених російськими військовими проти мирного населення Донецької області, на місце обстрілів виїжджають слідчо-оперативна група, рятувальники, швидка медична допомога та прокурори. На місці слідчо-оперативною групою та прокурорами проводяться першочергові слідчі дії. До них відносяться і детальний огляд місця події, фото та відеофіксація, опитування свідків, потерпілих та інших слідчі дії. Зібрані речові докази, наприклад, уламки засобів ураження, у подальшому направляються на експертизу для точного встановлення виду озброєння, з якого окупанти обстріляли той чи інший населений пункт. Пані Анастасія, окрім атак з повітря, які щоденно є, які є ще небезпеки от зараз у Донецькій області? Як ви знаєте, щодня російські військові обстрілюють територію Донецької області. Цивільне населення вони атакують як авіабомбами, так і реактивними системами залпового вогню, іншою ствольною артилерією, такими як танки, наприклад. Крім того, залишається небезпека від мін. Це стосується здебільшого деокупованих територіях, так, на яких окупанти могли залишити дуже багато пасток. Тому потрібно бути дуже обережними. Зрозуміло. Що ж, пані Анастасія, ми дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Принагідно, ми приносимо співчуття родинам загиблих і постраждалих внаслідок цієї трагедії. Будемо сподіватися, що вдасться швидко розібрати завали і більше ніхто не постраждає. Анастасія Медведєва, речниця Донецької обласної прокуратури, була на прямому зв'язку із Ukraine World News.